ви досліджували творчість Мавриці Ялославського, коли ви читали його поезії, це був у вас такий був погляд суто як на науковий об'єкт от дослідження? Чи він вас зачепив? Були такі моменти? Безумовно. Взагалі, спочатку, звичайно, був науковий об'єкт. Цікаво було знайти от поетів, яких ще не досліджували, і які якусь роль зіграли тут от, в розвитку культури на Поділлі. Але його життя, його така відданість своєму народу, вона мене дуже зачепила. От мені здається, що якби, ну правда, тут такі об'єктивні причини були, наш народ в цілому був не освічений, на відміну від польського, там було 86%, це дослідження наукове, а у нас було щось 18, здається, відсотків. Звичайно, романтичну літературу наші люди не читали, отак хіба що піснями. А в Польщі це було дуже важливо. Вони фактично за рахунок літератури зберегли свою націю, свої корені. І взагалі романтизм, як такий, зіграв величезну роль в самоідентифікації народу цього. Ну от їх захопили, їх розділили. Розділеність території, ну що може бути страшніше для нації? А тим не менш вона не загинула. І як тільки з'явилася можливість все-таки отримати незалежність, вони до цього були готові. У 18-му році. А ми ні. На жаль. Порожня цих днів картина душі бачить увісні. Заплач любо гірким плачем над коханцем, над блукачем, що був милий тобі. Як важко дається ця роль. Якими ж були тогочасні хлопці? Ми майже ровесники. Польська нація зростала на скривавленому ґрунті своїх повстань і на тому, що література їх в цьому підтримувала і не давала забути свої корені. Фактично створила цю націю. І оця ідентифікація поляків, вона відбувалася і за рахунок поезії. У вас ваніль десь плецу шкнура, дав їм русський пазур. Єднак поляк шет в мазура. Хей, Німаш, як мазур, там Лисово, там над Віслом, круша ще кайдана. Там збавіння сонце блисло, далий і ми втане. Слово створює відчуття культурної спільноти. Нам це дуже зараз важливо, подивіться, які відбуваються події в стосунках між українцями і поляками. Отакий, як Гославський, він вже такий місток між нами. Він любив Україну і все віддав заради Польщі. І нероздільно в ньому для нього було. І, можливо, от в цьому, в тому, що ми будемо пам'ятати цих людей, читати їхні вірші. І є, ну, побажання того, щоб все-таки в наших стосунках все було гаразд. Гей, хто ж поляк, станеш в пажа, як давній бувало. «Б'ялий ожин на стандажі і пшикріва з'яви». Поема «Поділля» найкраще вважається його твір. Там опис Поділля, там чудові описи краєвидів подільських. У романтиків такий є заклик словом і ділом. От у нього в першу чергу було ділом і потім словом. Творчістю Мавриці Ялославського мене познайомила мій науковий керівник. Мені дуже сподобалась його відданість своїй батьківщині, готовність до самопожертви. І також Мавриці Ялославський брав участь у повстанні 1830 року, у листопадовому повстанні. Також мій прапраті теж брав участь у цьому повстанні. І це мене ще більше зацікавило в його постаті. Вони справді були особливими.
Чи, можливо, так зробив би кожен, для кого його батьківщина дуже дорога? Невже їм зовсім не було страшно? Чи є для мене речі дорожчі за життя? Я вже підходжу, Неля Володимирівна. Спочатку ми навіть не задумувалися над тим, що ми зможемо знайти таку інформацію. Наш пошук спочатку він здавався дещо нецікавим, особисто для мене. Але по ходу пошуку ми знаходили все більше і більше цікавої інформації, і нас це прям затягувало в нашу наукову, і ми старалися зробити її найбільш цікавою і шукали інформацію, і мені здається, нам це вдалося знайти найбільш цінну інформацію про цього письменника. Мало фактів з його біографії. От ви фактично так по крупицях все збирали. І от як вам здається, от що на нього вплинуло? Що, ну, по-перше, що в нього от він такий був чуттєвий до природи, він її так описував, а з іншого боку, така воля до свободи. Виховання. Причому не тільки в своїй сім'ї, а виховання Кременецького ліцею. Кременецький ліцей – це був такий гарний учбовий заклад у нас на сході Європи. Ну, мабуть, в той час йому рівних не було. І база була чудова, багаті Чарторицькі, зокрема, багата шляхта давала гроші на це. Боячись, що поляки забудуть свої корені. Тому треба було давати гарну освіту, виховувати свою інтелігенцію. І важливо було, щоб практично всі кращі сили от молоді польської, щоб вони пройшли таке виховання. І він закінчив його. Де ж знайти відповідь на ці питання? Якби орлом бути, лід сокола мати, крилом орлиним чи соколиним летіти над Поділлям, жити б його життя. В поемі «Туга» в кінці він говорить от про людей, які вигнані фактично з своєї батьківщини. Ну, якщо вони повернуться, їх заарештують. І він говорить про те, от ті, хто лишилися, які вони. Чи прийдуть такі, як ми? Кращі над кращими, вищі над вищими. Оце порівняння от тих людей, які віддали і життя, а загинуло скільки? Понад 65 тисяч загинуло. Це війна дійсно була. Поляки співали цю пісню тоді. І шляхта, і прості. Всі співали «Думку на засланні». До речі, от учениця моя Катя Барицька, вона з мамою знайшла в польській, в архівах польської бібліотеки, знайшла ноти, і ми відновили цю пісню. Красива пісня, сумна, звичайно. Взагалі, оцей його прийом, був би я орлом та змахнув крилом, полетів би, він дуже часто у нього в віршах використовується. Мене вразило те, що Маурицій Гославський у багатьох своїх поезіях порівнював себе з орлом чи соколом. Він нібито завжди хотів полетіти на дороге Поділля. Земле моя, ти пестунку природи, де тільки погляд на тобі спочине, де тільки думка залетить у твої долини, трон природи, і рука ясніє у днині, а обличчя
нам відкрити, сяємо в перлина, велична, грізна і прекрасна, скромна, тиха і сумна, дивує, дух підносить, водить в розпач, скаржиться і посміхається вона. Смотрич довкола омиває чоло, оточене вінцем. Чолом цим є громада скелі зі славним містом Кам'янцем. Гордовито навкруг себе місто поглядає, як той місяць в срібнім сяєві, що по небу пропливає. Давно зниклі оживуть джерела прозорі. Місця любі, з вами Бог і щасливі зорі. Марно природи тієї змальовувати чари. У руці незграбній сохне фарби каламари. Я б весь час кружляв, тінь урочу слав, линув, наче спомин, пив душею чистий хор. Це посланці Бога. Ну так, це вже не раз сформульовано. Інколи вони говорять такі речі, яких навіть самі не розуміють до кінця. Вже наступні покоління розуміють, що вони хотіли сказати. Тому що це фактично небо говорить з людьми. І посланець, поет, посланець на багато років. Не тільки на той час, коли він є. Це дуже важливо. Ну, не всі це відчувають і розуміють, але тим не менш, це є в нашому житті.